Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. У Криму вбивство під час обшуку. Що відомо про загиблого? Ніякої інформації у його розіску в настояще время не содержиться. Казань і Керч. Чому підлітки беруть до рук зброю? Ніхто не думає про те, як вся ось ця воєнщина впливає на мозги дітей. В окупованому Криму російські силовики вбили під час обшуку громадянина Узбекистану Набіра Хімова. За версією ФСБ Росії, чоловік нібито був членом міжнародних терористичних організацій, якого розшукували, а вбили його за те, що відкрив вогонь по силовиках. Інші деталі справи невідомі. Цю версію ставлять під сумнів у Русі Кримська Солідарність та Меджлісі кримсько-татарського народу. Голова Меджлісу Рефат Чубаров висловив стурбованість діями російських силовиків. Ми всі чудово знаємо, наскільки широко ФСБ використовує такі методи, коли вбиває людей, підкидає зброю і виставляє цю підкидану ними зброю як таку, яка нібито належала вбитому терористу, екстремісту. Це спосіб російські ФСБшники дуже широко використовували і використовують на Кавказі. Це дуже загрозливе явище. Ми не знаємо таких ситуацій в ці роки з моменту окупації, коли ФСБшники вторгалися би додому до людей, вбивали би їх і підкидували би зброю. Набір Ахімов ще наприкінці 90-х переїхав із родиною з Узбекистану в Росію. У 2015-му перебрався в Крим. Працював на будівництві. 11 травня російські силовики прийшли спершу до нього додому. Набір жив у селі Завітному Совєтського району. Чоловіка там не було. Він працював на будівництві в селі під Сімферополем. ФСБ вирушили на обшуки туди. Там, на об'єкті під Сімферополем, Набі і вбили. Активіст руху «Кримська солідарність» Рауль Дітан був на місці події. Розповів, сам він ніякої стрілянини не чув. Ще до того, як стало відомо про загибель Рахімова, на місце приїхало авто ритуальної служби. Я подошел, узнал, что там как, там был мой коллега уже на месте, он сказал, что вести фото и видеофиксацию не разрешают силовики. Потом где-то в районе 2 часов туда на место подъехала машина ритуальной службы. В то время, когда я там был, никаких выстрелов слышно не было, но по словам соседей, где-то в районе 5:30-6 они слышали хлопки, похожие на звуки выстрелов и взрыв. В ФСБ Росії цю інформацію не коментували. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов на наступний день подякував російським силовикам за їхню операцію. Мовляв, ФСБ захищає кримчан від терористичної загрози. Сусіди і знайомі Набіра Хімова з села Завітне натомість обурені діями російських силовиків. Вони сказали Крим Реалії, що чоловік був скромним мусульманином, завжди готовим допомогти. Хороший, чесний, добросовісний мусульманин, на которого можно было положиться. Постоянно был в нашей среде, постоянно поднимал настроение. Знали, что у него какие-то проблемы с регистрацией. И все, больше пусть никто и не думает, что за ним какие-то огромные дела. Он готовил горячую пищу, он всегда помогал в строительстве. Делал все для того, чтобы содержать семью, смотреть детей, воспитывать детей. Знаю еще как хорошего повара, его, его супругу, потому что когда надо было день рождения, там кто-то хотел исправить или гостей встретить, издалека кто-то приезжал, и они очень вкусные торты пекли. Активістка руху «Кримська солідарність» Лутфія Зудієва в коментарі «Крим Реалії» висловила свою думку щодо того, чому загибель громадянина Узбекистану спровокувала таку реакцію в кримсько-татарському середовищі. Борьба с так называемой террористической угрозой длится в Крыму уже 7-й год. У нее есть абсолютно явная точка отсчета, это 2014 год. На этом основании очень многие люди с большим недоверием относятся к такого рода уголовным делам, потому что у многих из них уже сыновья, братья, племянники и так далее сидят в тюрьмах по надуманным и сфабрикованным обвинениям. Второй аспект связан с религиозной идентичностью, потому что
убитый Наби Рахимов являлся религиозным человеком, практикующим нормы ислама мусульманином. За время проживания в тесной социальной связи людей здесь просто не сложилась картинка. Возник такой диссонанс между тем, что подает официальная версия, и тем, что они знают об этом человеке. У Рахімова залишилося четверо дітей, зокрема двоє неповнолітніх. На наступний день після вбивства чоловіка підконтрольний Росії суд постановив вислати з Криму і з Росії його дружину, нібито через відсутність необхідних документів. За даними з відкритих джерел, у 2010 році Узбекистан порушив проти Набі Рахімова справу за підозрою в участі в організації Хізбут Тахрір. Вона заборонена і в Узбекистані, і в Росії, що окупувала Крим. Узбекистан добивався екстрадиції Рахімова, і в 2014 році профільні органи Росії мали намір вислати чоловіка, але зрештою суд в екстрадиції відмовив. Через умови, в яких його утримували в Росії під час розгляду запиту на екстрадицію, Рахімов звернувся до Європейського суду з прав людини і виграв справу. Інтереси громадянина Узбекистану тоді представляв Російський інститут прав людини. Адвокат із цієї організації Кирило Жарінов каже, що здивований ситуацією, що виникла довкола Набі Рахімова в Криму. Він також стверджує, що в базі розшуку російського МВС Рахімова немає. На сайті МВД, к примеру, якщо ввести його дані в відкриту публічну базу розискуваних лиц, то ніякої інформації о його розыске в настоящее время не содержится. Наби Рахимов утверждал при обращении за убежищем в Российской Федерации, что дело в Узбекистане было сфабриковано. Никаких конкретных доказательств его причастности к экстремистским террористическим организациям не было представлено. Сам факт предоставления временного убежища и неоднократного продления временного убежища на территории России свидетельствовал о том, что органы Федеральной службы безопасности также согласовывали предоставление Наби Рахимову временного убежища, что невозможно без согласования с органами безпеки Російської Федерації. В Українській прокуратурі Автономної Республіки Крим повідомили, що вживають заходи для з'ясування обставин убивства на окупованому півострові громадянина Узбекистану Набі Рахімова. Ви слухаєте «Крим Реалії». Суд у російській Казані арештував на 2 місяці 19-річного Ільназа Галявієва, підозрюваного у нападі на школу цього тижня. Внаслідок стрілянини загинуло 9 людей, понад 20 поранені. Сам Галявієв – колишній учень школи, на яку скоїв напад. Масове вбивство у Казані спровокувало в пресі аналогії з терактом у Керчі у 2018 році. Тоді студент місцевого політехнічного коледжу Владислав Росляков влаштував вибух і стрілянину в своєму ж учбовому закладі. Це версія російського слідства. Загинула 21 людина, включно з самим нападником. Понад 70 були поранені. На тлі новин із російської Казані жителі Керчі облаштували в центрі міста меморіал. А так званий голова Криму Сергій Аксьонов заявив, трагедія в російській школі вкотре порушила питання шкідливого, на думку Аксьонова, впливу інтернету на молодь. Експертка Української кримської правозахисної групи Ірина Сідова вважає, що однією з ключових причин таких випадків насильства може бути мілітаризація системи освіти в Росії, під фактичним контролем якої у 2014 році опинився й український Крим. Коррупция, действительно, и массовая милитаризация сознания детей, а в Российской Федерации процветает и то, и другое. Никто не думает о том, как вся вот эта военщина, которая там разводится постоянно, влияет на мозги детей. Российская Федерация сейчас внушает своим детям с детского садика то, что все проблемы свои можно решить с помощью оружия. Этому есть огромное количество подтверждений, которые мы постоянно фиксируем. Дети все это видят, слышат, и поэтому для них взять в руки оружие и что-то там кому-то показать, доказать – это абсолютная норма. Их воспитывают, что они победители в войне. И они ходят в военной форме. Вот вы видели сейчас 9 мая, что происходит, да? Дети находятся в состоянии стресса, потому что пропаганда массовая внушает, что они живут в окружении врагов. Поэтому если у человека не в порядке с психикой, это, естественно, еще сильнее влияет. Если у него какие-то проблемы в семье, да, конечно, ему захочется, может быть, сделать такой какой-то ужасный поступок. Правозахисниця погоджується, що між подіями в Казані і Керчі можна проводити паралелі. Однак, за її словами, в історії з нападом у Керчі у 2018-му досі лишаються запитання. Нужно, конечно же, розслідувати до конца це все діло, тому що в Керчі там
все было взрывчаткой, если вы помните. Ее происхождение непонятно, откуда этот молодой человек смог взять столько взрывчатки, чтобы устроить такой мощный взрыв. Возможно, что аналогии и есть. Подростки, молодые люди, они очень восприимчивы. Он мог просто копировать это поведение, потому что в свидетельствах этого дела очень много было в прессе различной информации тогда. В 2018 году, как одна из версий, да, что он мог просто скопировать эту всю ситуацию. Я думаю, что здесь нужно расследовать, и, конечно же, все обстоятельства. На тлі подій у Казані підконтрольне Росії Міносвіти Криму повідомило про посилення заходів безпеки у школах окупованого півострова. Їх посилювали після масового вбивства в Керчі 2.5 роки тому. Так звана міністр освіти Криму Валентина Лаврик розповіла в коментарі місцевому телебаченню, що відтоді змінилося. Установили тревожные кнопки, актуализируется паспорт безопасности ежегодно, и каждое учебное заведение самостоятельно анализирует те условия, в которых они находятся, то ли это сельская местность, то ли это городская местность. Анализируются ситуации, ну и, конечно, по возможности обеспечивается видеонаблюдение, обеспечивается контроль доступа через СКУД и, конечно, физическая охрана. Тим часом, за кілька днів до нападу в Казані, в Сімферополі школяр отримав ножові поранення під час конфлікту з однокласниками. Знадобилася операція, але життю хлопця вже нічого не загрожує. Що спричиняє підліткову жорстокість? Із цим питанням Крим Реалії звернулися до українського психолога Олени Лещинської. Коллективный взрослый на данном этапе не выполняет свои функции. Мы спрашиваем ребенка не о том, какое было настроение у него в школе, как ему было, а мы спрашиваем, какую он оценку принес. Собственно говоря, очень часто сами родители и обучают своих детей агрессивно вести себя по отношению к своим ровесникам. Ты должен себя защищать, ты должен дать сдачи. Наши дети в новых условиях, полностью, скажем так, информационно открыты. Из нашего пространства исчезли какие-то месседжи, которые касаются воспитания детей. Мы ожидаем от детей взрослого поведения. Получается так, что дети решают свои проблемы на том уровне, как они это видят. За словами психолога, важливо, щоб батьки мали зі своїми дітьми довірливі стосунки, аби ті ділилися зі старшими своїми турботами. Водночас президент Росії Володимир Путін на тлі подій у Казані доручив посилити Україні правила володіння зброєю, а деякі чиновники вже пропонують обмежити можливості підлітків користуватися соцмережами. Далі у програмі. Росія порушує справи за ухилення кримчан від служби в армії. В тому році було 81 за весь год, зараз 41 за перші 4 місяці. Та чому в Керчі скасували традиційну факельну ходу? Це було ярке зрелище з огромним кількістю учасників. В окупованих Криму і Севастополі триває чергова призовна кампанія до лав Збройних сил Росії. Україна називає призов кримчан в російську армію міжнародним злочином. Наприкінці минулого року Генасамблея ООН закликала Росію припинити таку практику. Водночас, згідно з указом президента Росії, цієї весни під призов мають потрапити майже 135 тисяч осіб, частина з них в окупованих Криму і Севастополі. Але є кримчани, які не погоджуються вступати до лав Збройних сил Росії. У квітні українська кримська правозахисна група зафіксувала 3 нові кримінальні справи щодо жителів окупованого півострова за ухилення від служби в російській армії і 7 нових вироків, ухвалених за цією ж статтею. Всього в судах у Криму за ці роки вже понад 200 таких справ. По більшості з них вже ухвалені вироки. Експерт кримської правозахисної групи Олександр Сідов розповів Крим Реалії, що за їхніми спостереженнями з кожним роком справ за ухилення від служби в російській армії на півострові стає дедалі більше. В этом году нами зафиксировано уже 41 уголовное дело за уклонение службы вооруженных сил Российской Федерации. В том году было 81 за весь год, сейчас 41 за первые 4 месяца, поэтому тенденция явно к увеличению. Призывная кампания только началась, в ближайшие 2 месяца количество таких уголовных дел будет расти в Крыму. Что касается штрафов, то суммы, в принципе, не поменялись. Единственное отличие из того, что нами зафиксировано, это было вынесено второе за период оккупации решение о принудительных работах в отношении жителя Крыма за уклонение от службы. Експерт кримської правозахисної групи розповів, як кримчани можуть легально в рамках російського законодавства уникнути служби в російській армії. Что касается не постановки на учет, то стараться по возможности не становиться на учет, чтобы не получать повестку. Если человек уже находится на учете, это не
получать саму повестку, потому что именно получение повестки является основанием для уголовного преследования. Кроме этого, как показывают судебные решения, достаточно большое количество людей стараются все-таки собрать справки и в случае наличия болезней подавать в суд, в случае, если призывная комиссия приняла решение о призыве человеку, у которого есть документы, подтверждающие, что у него есть заболевание, которое не позволяет ему проходить службу. Часть дел выигрывается. Кроме этого, если даже дело не выигрывается, пока оно находится на рассмотрении, человека призвать не могут. Поэтому в данном случае это достаточно часто используют как метод. Альтернативная гражданская служба, опять же, люди спрашивают, интересуются, некоторые заявляют, но проблема в том, что военкомы настаивают на предоставлении доказательств, это незаконно даже с точки зрения Российской Федерации. Російський юрист і правозахисник Олександр Горбачов розповів Крим Реалії про те, з якими перепонами можуть зіткнутися охочі пройти альтернативну службу. Срок альтернативної служби довше, ніж прохождення воєнної служби. Є определенні складності, але все дуже індивідуально і залежить від суб'єкта, а чаще навіть від району і з позиції місцевих военкомов. Прежде всего, его могут вводить в заблуждение. Приходит военкомат, пытается подать заявление, ему говорят, что нет, ты пропустил сроки, подать заявление права не имеешь, а нет, ты уже раньше подавал заявление, тебе отказали, ему новое мы принимать не будем. Если заявление принято, призывная комиссия, ключевую роль в которой играет, конечно, военный комиссар, может принять решение об отказе. Закон предусматривает такую довольно широкую формулировку, что основанием, одним из оснований для отказа может быть то, что характеризующие документы и данные не соответствуют доводом гражданина о том, что несение военной службы противоречит его убеждениям. Как правило, в эту витиеватую формулировку призывная комиссия вносит смысл, что гражданин не смог убедить членов призывной комиссии в наличии у него антивоенных воззрений. Восени минулого року підконтрольний Росії військовий комісар Криму заявив, нібито так званих уклоністів на півострові поменшало, а деякі батьки самі приходять у комісаріати і просять, щоб їхнього сина призвали. Водночас Українська прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила про підозру кільком підконтрольним Росії військовим комісарам на півострові. Їх обвинувачують у порушенні законів та звичаїв війни. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. У Керчі другий рік поспіль скасовують смолоскипову ходу на 8 травня. Місцеві чиновники пояснюються небезпекою поширення коронавірусу, хоча парад із нагоди Дня Перемоги в окупованому Криму цьогоріч відбувся за планом. Факельна хода відбувалася в Керчі щороку з 60-х років минулого століття. Вона пов'язана з ушануванням полеглих у Другій світовій війні. Щорічно до 2014 року ввечері 8 травня учасники ходи підіймалися на гору Мітрідат. Після початку окупації прохід на гору закрили у зв'язку з ремонтом сходів. Керчани змінили маршрут, але від традицій не відмовилися. Журналістка Олена Лисенко, яка вимушено виїхала з Керчі після початку окупації Криму, розповіла, як виглядала згадана смолоскипова хода. В Керчи на горе Митридат находится вечный огонь, и там же стоит обелиск славы. Вот начиная с 1967 года родилась такая традиция, когда люди накануне вечером 8 мая в темное время суток, чтобы было красиво, чтобы были видны эти огни факелов, поднимались на гору. И с каждым годом эта традиция набирала все больше оборотов. И вот я хочу сказать, что как раз в украинский период это было яркое зрелище с огромным количеством участников, где-то 10 тысяч и больше человек. Также на горе устраивали централизованное представление. Приезжало очень много туристов. Приезжали люди из других городов, из других стран, чтобы посмотреть, как это все происходит. Олена Лисенко називає дивним те, що цьогоріч ходу скасували. Вона згадує, що зазвичай захід готують щонайменше за місяць до його проведення, і місцева влада могла б попередити, що його проводити не можна. Старший науковий співробітник Інституту історії України Олег Бажан розповів Крим Реалії, що історія Керчі періоду Другої світової війни по-своєму унікальна. Лінія фронту 4 рази проходила через місто. Перший раз Керч було захоплено гітлерівцями у листопаді 1941 року, але вже в грудні 41-го було звільнено в ході Керченсько-Феодосійської десантної операції. Саме в районі Керчі висадка радянських військ відбувалася в дуже складних умовах. Піхота висаджувалась прямо в льодяне море. Багато воїнів загинуло не від куль, а від переохолодження. Також, поки перебували у місті,
місті радянські війська відновилися етнічні чистки в регіоні. Було депортовано італійські сім'ї, а також 202 іноземно підданих греків та турків. Звичайно, не забуваємо, що саме наприкінці січня 42-го року було сформовано Кримський фронт, і саме із Керчу пов'язана одна із найтрагічних подій у Другій світовій війні і одна із невдалих для Червоної армії битв, яка війшла в історію як Керченська катастрофа. Кримський історик і політолог Олександр Севастьянов, однак, вважає, що керченські чиновники скасували ходу виправдано. Пріоритет треба віддавати версії відносно епідеміологічної обстановки. Все же 8-9 мая – это конец праздников, наплыв туристов, наплыв приезжих очень большой. И провести два массовых мероприятия подряд, то есть и 8 числа, и 9 числа, ну, это было бы, я бы сказал, просто безответственно. И если вопрос проведения парада 9 мая решается на федеральном уровне, на более высоком уровне, там задействованы другие механизмы решений, то вот проведение факельного шествия находится в виде городских властей, ограничить только 50 человеками, ну, действительно, это бы выглядело бы несколько странно, тем более, что это керченская городская традиция. 8 травня у Керчі мали відкрити після ремонту сходи, що ведуть на гору Мітрідат. Реконструкція сходів коштувала Росії понад 8 мільйонів доларів. Відкриття, зрештою, не відбулося. Коли сходи відкриють для відвідувачів, поки невідомо. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.